У Дніпрі тепер лови злочинців. Місія практично не здійснена. Патрульні змушені ігнорувати виклики городян. Не мають бензину. Іноді навіть заправляють пріуси власним коштом. У чому причина, з'ясовували мої колеги. Це відео патрульні зняли напередодні увечері. Переслідували грабіжників за орієнтуванням, але раптом машина заглохла, скінчився бензин. Пріус заправляють зі звичайної пластикової баклажки. Ми взяли на 100, там вийшло 3,5. Виходить, сука, 2 собі, 2, вийшло 1,5 вам. Ну, як раз до бази доїдь. Фото зі сторони, пожалуйста. Я тебе прошу дуже. Фото. Или сніми відео. Відео знімається. Знімається, да? Вот реформа, ребят. Паливну кризу у патрульній поліції Дніпра та скорочення видачі бензину з 10 до 5 літрів на чергування підтверджує активіст Віталій Санжаков. Йому про це розповів один із копів за умов анонімності. Порою бензину дуже сильно не вистачає. Ну, приходиться как-то викручуватися. До визову не їдемо, так і говоримо. Нету бензину, к сожалению, поїхати не можемо. Руководство, само собой, сокращає автомобілі, щоб залити хоча б по цих 5 літрів в автомобіль, який буде виїжджати на район. Через брак бензину на патрулювання виїжджають лише 30 машин зі 100, і це на місто мільйонник. На початку зміни поліцейським видають талони – один на кілька машин. Заправляються по черзі. Либо 10 літрів на 2 машини, либо 20 літрів вони розбивають 4 машини. 5 літрів – це 70 км пробігу максимум. Тобто на даний момент патрульна поліція стоїть на місці. Наша знімальна група застала кілька пріусів на одній із заправок. Сюди вони заїхали перед виїздом на зміну. Побачивши камеру, поліцейські не поспішають заправлятися. Не кажуть і про брак бензину. Без коментарів. Є прес-служба патрульної поліції в місті Дніпропетровській. Ви можете уточнити будь-яку вас цікавлячу інформацію. У прес-службі міського управління поліції за коментарями відправляють до столиці. Департамент патрульної поліції місто Київ. Проблеми з бензином насправді існують, каже Денис Баранець, експерт Прозоро. Він вивчив дані про закупівлі пального за останні місяці. Обласне управління Нацполіції на весь автопарк поліцейських і патрульних купує близько 8 тисяч літрів бензину. Обсяги, як і суми, мізерні. В сентябрі 200 тисяч, в октябрі 100 тисяч, в ноябрі 200 тисяч. Ну, похоже, як на суху пайки держать фактично патрульних. Патрульним обіцяли, проблему вирішать до кінця листопада. Тепер нові терміни – до кінця року. Коли зміниться ситуація, незрозуміло. На сайті Держзакупівель вже другий місяць висить оголошення про тендер на купівлю пального – більш ніж на 5,5 мільйонів гривень. Щоправда, охочих продати поліцейським бензин поки що немає. Олена Мендалюк, Наталія Савченко, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер Дніпро».